Ганна Рибцюник мешкає у селі Садки, що у Залізчицькому районі. Понад 40 років працює вчителькою української мови та літератури. Написала кілька поетичних збірок. Книжка про Параскевею Королюк, яка знана у народі як Баба Параска, стала першою, що вийшла у прозі. В повісті йдеться про життя і громадянський подвиг простої сільської жінки, Ганниної односельчанки, удостоєної почесним знаком Гвардії Революції та ордену княгині Ольги. Помаранчева революція, хоч до неї ставляться по-різному і називають її і крахом втрачених ілюзій, саме Помаранчевий майдан став генеральною репетицією Революції Гідності, яка докорінно змінила історію нашої держави. Параскевея Королюк прожила 71 рік, народила і виховала 3 дітей. Її дочка Світлана М'ясковська є безпосередньою учасницею не тільки Помаранчевої революції, а й Революції Гідності. Удостоєна декількох нагород і відзнак. Нині щиро вболіває за долю рідної України. Я люблю свою країну. Я дуже її люблю. Я дуже б хотіла миру для дітей своїх, для людей. І це, щоб не плакали батьки, діти, не чекали за своїх родичів за то. Я дуже хочу подякувати бабі Параски, ходи сюди, що вона виховала таку дочку, тому що скільки ми хлопців перев'язували поранених, котрі ноги відморожені, скільки, ви знаєте, скільки ми дочей не доспали. Ми не хотіли спати, ми не хотіли їсти, ми все кудись летіли, бігли. Підтримати посестру Майдану приїхало чимало гостей з усієї України. Я дуже така задоволена, рада, що мене запросили. Бабу Параску, чесно кажучи, я пам'ятаю, тому що я їздила декілька тижнів, була під час Помаранчевої революції. І, чесно кажучи, перший раз, як її побачила, то на якійсь машині вона стояла, кажу, а це хто? Як хто? Баба Параска? Я тоді запам'ятала. А пізніше я познайомилася з Світланою, донькою баби Параски, і, направду, вона на мене таке справила дуже світле враження. Повість Ганни Рибцюник «Сходження» наразі видали невеликим тиражем. Проте охочі можуть ознайомитись із твором у бібліотеках Тернополя. Наталія Назар, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.